Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні ми проводимо вечір, сумний вечір. Вшановуємо пам'ять нашого вчителя, колеги, професора, батька, дідуся, тому що в залі рідні Василя Дмитровича Галицького, заслуженого працівника культури, відомого в Україні і за межами України, педагога, діяча культури. Перед вами зараз колектив Національної музичної академії, капела бандуристів і художній керівник цього колективу Оксана Микитюк, заслужена артистка України. Розпочали твори Роман Гринків «Пісня вітру», яку виконувала Мирослава Береза. Хвилина на народні тексти та вірші Костенко в обробці Микитюк, солістка Катерина Лісанчук буде. Анна Гаврилець, Купалочка, солістка Наталія Вагощук, Микола Янкович, Косила Зуленька, солістка Яна Маріонова. Ой-лісу-лісу, народні тексти та вірші Ніни Костенка, Костенко, обробка Микитюк, солістка Марина Чернявська, текст читає Наталі Мусенко. Солісти Ольга Борисенова, Яна Іванова. Текст читає Катерина Лисичук, Оксана Нікітюк. Тригує Нікіта Шалмінів, випускник Ладського Василя Дмитровича. Отож, я запрошую колектив. Дай мені мене.
землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. Я чи людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не спуху вір'я, а справди, чесноти і довір'я. У кого з вірностю кохання? У кого з вічного перебування? У кого щирості роботи? У кого щедрості на турботи? У кого з пісні? Або з надії, або з плесні.
Дякую.
виступала капела бандуристів кафедри бандури Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, художній керівник, заслужена артистка України, солістка Оксана Микитюк.